Герої нашого сюжету – Василь та Вероніка. В березні після запровадження жорсткого карантину почали шукати можливість підзаробити. Почали ми цим займатися, коли у нас знайомий відкрив винний бар. Ми зробили для нього люстру, потім зробили тарілочки. Якось подумали, що це прикольна ідея. Почали їздити по дегустаційним залам Закарпаття, щось пропонувати, але у нас була своя робота, ми до цього якось серйозно не відносилися. І вже коли прийшов карантин, то вирішили, що потрібна справа, на якій ми будемо заробляти. Для виготовлення виробів зі скла мали всю необхідну техніку. Василь робить вітражі. Під час карантину замовлень поменшало, а тому вирішили спробувати більше робити тарілок зі скла. Я робив і образи, наприклад, робив картини, і потрошку вже прийшов до того, що хочу робити посуд. От, і коли почався карантин, ми з Веронікою вже так вирішили, що робимо посуд, і продаємо його через інтернет, і робимо цей посуд якісний, ексклюзивний, щоб він був дійсно цікавим для наших покупців. Сировину для виробів, тобто пляшки, Василь та Веронік беруть з ужгородських закладів. Чимало тари приносять друзі. Великий акцент у своїй діяльності пара ставить на екологічність. Під час карантину мали змогу трохи поїздити Закарпаттям і були шоковані тонами сміття, які бачили на полонинах, берегах річок та інших місцях, де його не мало бути. Ми зараз заберемо пляшки у закладах Ужгорода. Друзі багато приносять, тобто це чистої води переробка. Причому купувати нові було б набагато легше, тому що їх не треба відтирати, там не треба витрачати на цей час. І плюс легше відфотографувати якісь позиції, і вони є. А так приносять дуже-дуже різні пляшки, і це теж велика робота. Якби така справа, що ми робимо щось хороше для себе і для інших. Щоб зробити пляшку-тарілку, треба... Знову ж таки, відмити пляшку від етикеток, і потім закладаємо пляшки у печ. Зараз нам тут стає 4. Відкриваємо печ, воно у нас вже остигло, і дістаємо готові вироби. Получається такі тарілочки. На одну партію з 4 пляшок тарілок йде в середньому 7-8 годин. Біля 1,5 години скло нагрівається. Хвилин 10 плавиться і близько 5 годин холоне. За останній місяць вдалося продати більше 100 таких виробів. Перед новорічний період замовлень більше. Ми дуже багато продаємо. Минулого місяця ми продали 130 пляшок, і вони за кордон багато їздять. Дуже багато беруть у нас на заклади по Україні. В Україні найбільше замовляють в Харків, Харківську область, а за кордон у Німеччину. На досягнутому пара не планує зупинятися на черзі новорічні прикраси та світильники зі скла, про які ми обов'язково розкажемо в наступних випусках.